А у США розкрили ймовірний план вторгнення Росії в Україну. Про це пише сайт «Обозріватель». У статті йдеться про те, що Росія може створити фейкове відео про нібито атаку України та використати його для вторгнення. Такі дані розсекретила американська розвідка, повідомили одразу кілька західних ЗМІ – це Washington Post, The New York Times та Reuters. Пізніше дані підтвердив представник Пентагону Джо Кірбі та представник Держдепартаменту Нед Прайс. Ну і, власне, про таку чергову провокацію поговоримо з експертом з питань національної безпеки. Тарас Жовтенко з нами на відеозв'язку. Вітаємо вас, пане Тарас. Вітаю. Як ви вважаєте, чи дійсно провокаційне відео, яке може створити сам Кремль, дасть підстави так військам Росії вторгнутись на територію України? І чи можуть бути інші схожі сценарії провокацій для того, щоб дійсно розпочати вторгнення? Ну, безумовно, це типова російська практика використовувати фейкові новини, використовувати фейкові ситуації для того, щоб виправдати свою агресивну політику, початок військових операцій своїх, чи, наприклад, виправдати якусь військову ескалацію в тих точках, які для з точки зору російських інтересів в Кремлі вважають пріоритетними. Ми бачили це вже неодноразово і на прикладі ситуації на Донбасі. Ми це неодноразово бачили і в принципі, схожі сценарії, які були пов'язані з Кримом. Ми, відповідно, розуміємо, що це є типова модель поведінки Російської Федерації в контексті, ну, скажімо так, інформаційно-психологічного впливу, так, цього аспекту російської гібридної агресії. І, власне, те, що такі сценарії стають публічно відомими завдяки нашим західним партнерам, це подвійний плюс для нас, тому що, по-перше, це ламає сценарій, ламає російську гру в певній конкретній ситуації, бо ми повинні розуміти, що, ну, очевидно, в росіян є не один такий сценарій, і, відповідно, в них є не одна така заготовка. Але те, що про ці заготовки стає відомо заздалегідь, це однозначно змушує Кремль змінювати плани, і також це, ну, такий дуже чіткий сигнал Кремлю, що, в принципі, ось ця їхня модель поведінки і такі інформаційні провокації, вони не є новиною, і до них готові і західні партнери, ну, і, зрештою, завдяки ним до них готові ми. Але дивіться, якщо дійсно такі відомі видання публікують інформацію, ми розуміємо, що розвідка Сполучених Штатів і сил НАТО надто близько, так, перебуває з Кремлем і розуміє все, що там відбувається? Ну, власне, за 8 років розвідки західних країн, в першу чергу Сполучених Штатів, дуже добре вивчили, що таке російський гібридний сценарій і, відповідно, що таке російський гібридний інструментарій. Ну, і враховуючи те, що росіяни навіть от в цих гібридних інструментах, які вони зараз використовують, вони хоч і використовують сучасні інформаційні технології, так і інформаційні платформи, але, зрештою, вони йдуть за старими шаблонами ще колишнього Радянського Союзу, так, активних мероприятий Комітету державної безпеки, використовують досвід тих самих Сполучених Штатів, да, в проведенні і плануванні інформаційних і психологічних операцій. Відповідно, ось ці всі шаблони, вони вже давно вивчені. І знаючи ці шаблони, виявляти ознаки підготовки ось таких інформаційно-психологічних операцій в медіапросторі набагато простіше і набагато ефективніше. Ну і враховуючи потенціал і ресурси, в тому числі американських спецслужб, можемо не дивуватися, що, ну, скажімо, на кілька кроків в цьому контексті наперед вони росіян випереджають. Щодо прямої військової підтримки від наших партнерів, чи не виникає у нас вилка? Дивіться, з одного боку, ми розуміємо, що те, що Сполучені Штати перекидають додаткові сили в Європу, може нам допомогти, так? А з іншого боку, для росіян це може виглядати як провокація і, ну, знаєте, давати їм підстави для дійсно, ну, тим гарячим головам, давати підстави для вторгнення. Тут треба пам'ятати одну важливу річ, що росіяни, незалежно, безвідносно до того, що буде робити Захід, що будуть робити Сполучені Штати, росіяни все одно будуть шукати привід і все одно будуть шукати виправдання для реалізації тих планів, які вони вже для себе намітили як, ну, фактично неминучі, да, от в
в своєму плануванні. Тому, ну, якщо б навіть не було реального переміщення американських військ на східний фланг НАТО, росіяни вигадали б це переміщення, або вони вигадали б інший будь-який привід, та, який би їм дозволив ну, ще більше нагнітати ситуацію і, відповідно, іти вперед з тими планами, які в них є. Тут ситуація інша. Ситуація в тому, що таким чином Сполучені Штати і Захід демонструє готовність робити практичні кроки, так, для того, щоб стримати російську агресію далі. Тобто, що це не просто розмови, а західні партнери готові витрачати власний ресурс матеріальний, фінансовий, воєнний, для того, щоб дійсно створити як бар'єр від ось цієї загрози розширення російської військової операції. Так, ну і власне про розширення російської військової операції. Зараз ми бачимо підготовку до тренувань на території Білорусі. І знаєте, ну коли ми проводили операцію «Полісся», ми розуміли, що ми готові себе захистити від можливої навали мігрантів. Так, а зараз як нам потрібно підготуватись, щоб ми знаєте, розуміли, що якщо це не мігранти, а танки, то ми теж готові. Тут треба розуміти, що рішення про не тільки про початок, да, цієї розширеної військової операції росіян, але і масштаб цієї розширеної операції буде залежати від дуже багатьох політичних чинників, як всередині України, так і в регіоні, так і в принципі на глобальному рівні. Да. Доки Кремль залишає за собою, скажімо так, право думати про те, що цей шантаж працює, і що західні лідери готові спілкуватися з Москвою, ну, принаймні, хоча б на ті приблизно теми, на які, стосовно яких Росія висунула ультиматуми, я думаю, що сценарій повномасштабного військового вторгнення, звичайно, треба мати на увазі, але треба розуміти, що він в цьому випадку є найменш імовірним. А от активізація російських військових операцій або по лінії розмежування, або по суміжних територіях, ось це якраз ті моменти, до яких нам треба бути готовими. Тобто в будь-якому випадку ми повинні максимально використовувати ту військово-технічну допомогу, яку нам надає і Великобританія зараз, і Польща, і країни Прибалтики, і Сполучені Штати. І, власне, ця військова допомога, вона і є відображенням бачення Заходу, да, реальної ситуації. Тобто, ну, як мінімум, те, що нам надають засоби боротьби з ворожою бронетехнікою, свідчить про те, що ось подібний сценарій масованого використання, да, тих самих російських танків розглядається, і нас до такого сценарію старається максимально підготувати. Тобто, ми бачимо, насправді, дуже велику ймовірність обмеженої військової цієї операції, так, і яка можливо, якщо будуть складатися політичні обставини, в певний спосіб може перерости в щось більш масштабне, але знову ж таки навряд чи, бо ми повинні розуміти, що кінцева мета Кремля – це не війна заради війни. Так? Кінцева мета Кремля, щоб його сприймали як супердержаву Російську Федерацію і щоб з Росією як супердержавою далі спілкувалися, щоб її не ізолювали як Північну Корею. Останнє питання, пане Тарасе, дуже коротко. Все-таки наш кордон з Білоруссю, прикордонники Збройні сили України готові там? До протидії обмеженим гібридним загрозам, безумовно, так. Якщо ми говоримо про повномасштабну військову операцію, про наступ з північного флангу, треба ще робити підготовчу роботу. Але треба розуміти, що навряд чи Білорусь в цьому контексті буде плацдармом основного наступу. Так? А скоріше за все, вона буде звідти буде забезпечуватися тилове або логістичне забезпечення. Тут, я думаю, що ми, в принципі, здатні цей сценарій росіянам трошки зіпсувати. Дякую. Тарас Жовтенко, експерт з питань національної безпеки.